Біфрен. Спокій за ясної голови. 5 шашкових дошок, за ними по один бік, 5 гравців сушать голови над наступними ходами. Суперниця у всіх одна – юна шашистка Валерія Єжова. Деякі позиції запам'ятовую, деякі там, де багато шашок, то я просто так ось пробігаю, дивлюсь, ага, так, і ходжу. 11-річна Валерія – чемпіонка світу з шашок, абсолютна чемпіонка Європи, України та тричі чемпіонка Києва. Захоплюється шашками уже 4-й рік. Та цього літа вона вирішила своїми здібностями допомагати українській армії. Ми вже розповідали про неї у липні. Звідки у тебе це бажання допомогти ЗСУ? Я гадаю, що всі українці зараз хочуть цього. Взяла дошку, шашки і сіла грати просто під супермаркетом. Усі, хто програвав, донатив на ЗСУ, а програвало багато. Погода ходить. Все. Дякую. Хоч сьогодні одночасних суперників більше, схема та сама. Всі, хто програє, донатять на армію. За ті майже 4 місяці, поки ми не бачилися з Валерією, вона вже встигла в такий спосіб зібрати понад 134 тисячі гривень. Усі гроші передають у благодійні фонди на потреби ЗСУ. За тим, як швидко дівчина маневрує між шаховими дошками, спостерігає волонтерка Ірина. Каже, від спритності гравчині у шоці, бо гратиме наступна. Я навіть думаю, що я програю зразу з перших там якісь ходів. Але ж я зараз спробую хоча б пограти. Жінка сідає за стіл, шашистка пробігає кілька кіл і вже фінал. Ірина геть без розпачу програє. Скільки ваш матч тривав? Менше минути. Ви знаєте, я отримала велике задоволення. У мене такий позитив, якщо можна світитися, то сьогодні цей янголочок це запалив у нас всіх натхненням до життя. Життя триває. В такий спосіб, каже мама шашистки, сім'я прагне поширити саму ідею благодійності завдяки тій справі, яку любиш. І ще у липні, коли все тільки починалося, мама Валерії розповідала, що хотіла б... Флешмоби мені Лєри Єжової запустити. По всій Україні це було б дуже чудово. У нас дуже багато діток талановитих і здібних. І так і сталося. Десятки дітей по всій країні, навіть за її межами, надихнулися справою Валерії та почали свою. Навіть із Швейцарії мені скидували фотки дітки, які зараз знаходяться не в Україні. Теж вони побачили Леру і почали грати там, збирати кошти. Тим часом турнір вже був закінчився. Всі почали розходитися, коли за одну з гральних дошок прийшов загадковий чоловік. Член збірної України по шашках, майстер спорту по шашковій композиції. Та про це до кінця гри шашистка так і не дізнається. Хоча чоловіка у грі таки видають професійні ходи. Партія триває зо 20 хвилин і, зрештою, дружня нічия. Гралося чудово, хороше знає. Пані Валерія позиції розбирається, аналізує. Якщо у нас є така перспективна молодь, то я спокійний. Та попри результат гри на армію майстер спорту теж задонатив і подарував дівчині власну книгу про шашки із підписом. Ти на правильному шляху. Підтримай наші ЗСУ. І повір, якщо гуртом всі разом вийдемо на дорогу, вони прискорять нашу перемогу. Дякую дуже. Про гарні книги з шашок дівчина мріє завжди. А ще, каже, крім того, марить ось чим. Хотілося б зіграти в шашки із президентом чи мером. Тобто це така мрія. Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.